время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумило з мовою жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Легковик і маршрутка зіткнулися в Краматорську. Чи є постраждалі? Новий КПВВ незабаром відкриють Ущастя. На якому етапі роботи? Погорільці Луганщини зустрічають морози без даху над головою. Чи почали їм виплачувати компенсації? Смертельне ДТП під Маріуполем. Як повідомляє патрульна поліція Донецької області, сьогодні вранці біля села Агробаза зіткнулися дві автівки. Унаслідок обидва водії загинули на місці, пасажирів в машинах не було. На трасі працюють слідчі та рятувальники, усі обставини з'ясовуються. Не минулося без ДТП і в Краматорську. У неділю ввечері легковик в'їхав у маршрутку. Автобус перекинувся. В якому стані пасажири? Дивіться. Розбита автівка та перекинутий мікроавтобус. Ця ДТП сталася на вулиці Ювілейній у Краматорську напередодні. Водій автомобіля «Форд Мондео» скоїв зіткнення з маршрутним таксі, яке рухалося у попутному напрямку. Внаслідок аварії маршрутне таксі перекинулося, троє його пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Ступінь тяжкості буде встановлено після експертизи, однак наразі, за попередніми даними, тяжких тілесних ушкоджень немає ні в кого. Медики підтверджують, ніхто з постраждалих у травматологічному відділенні не лікується. У поліції ж кажуть, винуватці аварії загрожує штраф або до 3 років обмеження волі та позбавлення прав керування. Не минулося без дорожньо-транспортної пригоди у місті і сьогодні. На бульварі Краматорському водій легковика збив жінку на зебрі. Ігор за кермом 30 років. Говорить, аварійність збільшилася через негоду і радить під час дощу, ожеледиці чи туману стиль водіння змінювати. Ну, во-первых, скорость надо сбрасывать по такой погоде 100%. Тормозной путь уже будет увеличен. Мокрый асфальт, сцепление плохое. И, во-вторых, реально у нас люди еще ходят там, где им хочется, а не там, где им положено. Это тоже как бы опасно. А тем более сейчас. Утром, когда дождь, вообще видимость плохая, машина потеет. Ну, это как бы с опытом это все учитывается. Патрульні додають, шофери за несприятливої погоди мають бути ще уважнішими. Контролювати дистанцію між транспортними засобами. Це необхідно для того, щоб в разі зміни будь-якої дорожньої обстановки водій вчасно зреагував та не потрапив у ДТП. Не треба також робити різких гальмувань чи маневрувань. За останній місяць у Слов'янську та Краматорську сталося 98 аварій. У них постраждали 18 осіб і одна загинула. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Зустрічають перші холоди без даху над головою. Погорільці Луганщини чекають на обіцяну компенсацію за зруйновані вогнем оселі, а поки готуються до зими в сараях. Як живеться людям, які втратили майно, розповість Максим Кондратенко. Небайдужі та терплячі сусіди, завдяки ним сотні луганських погорільців не мерзнуть ночами на згаришах своїх будинків. Я от цієї сусідки не чую. Скажуть, уході, значить буду ході. А ось чиновники, розповідають деякі селяни, вчинили з ними нечесно. Подвал, циновал, хата, гараж, кухня, дрова, навіс для дров. Що згоріло? А він написав мені, половину не написав, 20 тонн зерна згоріло, немає в акті. Я хотів поїхати к нему і хоч посмотрети йому в глаза. У більшості з майна лишилися тільки сараї та літні кухні. Остався туалет і душ. Ось все, що осталось. Поэтому сейчас сделаем хотя бы шпиль. Который бы вот, с кусков пытаемся что-то залатать, чтобы дождем. Надежды слабые, ну, пока. А вот сегодня счетчик начали устанавливать. Да. Ну, еще не подключали к столбу. Пока это, потому что ну, даже не болгарки, чтобы что-то срезать, ничего, свет ничего ж не включишь, и воду не возьмешь, потому что там насос. Дом у нас был, конечно, лапочка. Она маленькая, но, знаете, даже вот летом приезжать, вот. А там, может быть, со временем, ну, света здесь нет, конечно, может быть, со временем. Вот люди добрые, очень хорошие, замечательные люди.
Про те, що компенсації область отримала з держбюджету і починає роздавати, місцева влада заявила ще тиждень тому. Обіцяли по 300 тисяч гривень за згорілий будинок. По виплату на сьогоднішній момент ми готуємо, от видите, який пакет документів на кожного. Засідала комісія у розгляді виділення грошей. Тобто сьогодні-завтра гроші будуть прийдуть. Зранку до вечора розбирає цеглу. Так виглядає життя пані Лідії. Говорить, втратила все. Кирпич може бути якийсь, туалетик сліпим, сарай для кози. Одна коза уцілила. Світ проведуть, к вагончику буду жити. Жінку на деякий час приютила родина сестри, оселя якої вціліла на іншому краю села. Вагончик, в якому доведеться провести зиму пані Лідії, подарувала церква. Ну, заходіть. Все, ну, поки тут буду жити, а там далі я ж не знаю, як я буду. Тут треба ще утеплити. От привезли мені утеплитель такий. Ну, кровать мені дали от з церкви. Душ цього сезону не передбачений. На згарищі працюють кілька бригад, відряджених на допомогу селянам. Але обсяг робіт настільки великий, що цих сил ледь вистачає на першочергові об'єкти. Сільський ФАП. Разбираем вот, кирпич к кирпичу, металл к металлу. Бой будет вывозиться. Что с фундаментом решат местные власти. Нині чиновники кажуть, почали виплачувати компенсації та попереджають, гроші усім одразу точно не дадуть. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал Донбас. Ковід продовжує лютувати на Донбасі. За вихідні недуга забрала життя 24 жителів Донеччини, а хворобу підтвердили в понад 800 осіб. У антилідерах Краматорська, Слов'янська та Маріупольська об'єднані територіальні громади. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко і наголосив. У зведеннях перелічені занедужалі, яких виявили раніше та не встигли внести до загальної статистики. Луганщина теж б'є невтішні рекорди. За суботу та неділю додалося 185 інфікованих. Від ускладнень померли 9 людей. І від сьогодні набуло чинності нове епідеміологічне зонування. В червоній зоні Слов'янський район Донецької області, а також Марківський і Троїцький райони Луганщини. Інша частина підконтрольного Донбасу в помаранчевому кольорі. Перехід на непідконтрольну територію Донбасу обмежили до середини листопада через коронавірус. Потрапити на підконтрольний бік можна лише з дозволу командувача об'єднаних сил, та й мета поїздки має бути вагомою. Перетнути можливо лише в станиці Луганській та Новотроїцьку. Решта пунктів пропуску закриті або ж їхня робота заблокована противником. Місцеві сподіваються, що невдовзі запрацює і КПВВ у Щасті. Там зараз триває будівництво. Мої колеги бачили. Пункт пропуску в Щасті зводять рекордними темпами. СНАП сьогодні внутрішні роботи закінчив. Остається другий етаж. Майже готові пошта та обиральні. Щоб встигли зробити, нашій знімальній групі показує Назар, якого робочі називають старшим. Нам поступають модуля в розобраному виді. Вони складаються, перекриття, основання і стойки. Ми збираємо на ноги, ставимо. Мають незабаром завершити, та будівельники сумніваються, що встигнуть. На їхню роботу інколи підходять подивитися місцеві, яких відкриття КПВВ і тішить, і засмучує водночас. Більше роботоспособності відкриється магазинів, люди будуть більше купувати. А з іншої сторони буде більше мусора. Ви знаєте наших людей. Пішов, кинув, да ладно, чорт з ним. КПВВ у Щасті суттєво скоротить шлях на непідконтрольну територію. Для Ірини це шанс частіше бачити дітей і онука, які живуть у Луганську. Ждемо. Ну, з трудом, звісно, віриться, що коронавірус він вже ж не дасть. Станицю от закрили ж. Закрили. От і тут, мені здається, от це відкриють і одразу ж закриють. Пункт пропуску в станиці Луганській працює. Його перетинає лише кілька сотень людей на день. Здебільшого їдуть на той бік. Хочеш потрапити на підконтрольну територію, повинні мати вагому причину і документ, що її підтверджує. Після вивчення цих документів та обставин командувач об'єднаних сил приймає рішення на пропуск таких громадян. Такі жорсткі обмеження запровадили через складну ситуацію з коронавірусом на тому боці. Виявити інфікованих на пункті пропуску нереально.
деякі з них заздалегідь готуються до перетину лінії розмежування і вживають певні жаропонижаючі препарати. Саме через ковід на непідконтрольній території решта КПВВ закриті щонайменше до середини листопада, а нові пункти пропуску, ймовірно, почнуть повноцінно працювати вже після карантину. Олексій Кашпоровський та Данило Городецький, телеканал «Донбас». Студентам рекомендували виїхати з гуртожитків, поки навчання дистанційне. Виняток зробили лише для тих, хто живе на непідконтрольній Україні території. Чи важко виняти тимчасове житло, якщо дім далеко, і кому ще сказали зібрати валізи? Марія Сергієва розкаже. Третєкурсник Данило Сторецька вчиться в медуніверситеті дистанційно і живе в студентському гуртожитку. Та валізи поки не збирав, бо поїхати з Краматорська не може. Я тут працюю. Ну, учусь, работаю, поэтому домой не могу ехать. 550 гривен в месяц. А ось у гуртожитку технологічного технікуму майже порожньо, тому що більшість студентів роз'їхалися по домівках. Залишилися лише пільговики та ті, хто написав заяви. Я живу в деяких селах, і інтернету немає. Остались сироти і временно переселенці. У нас таких 17 чоловік живуть. Аби місця студентського проживання збереглись, а будівля продовжувала функціонувати і взимку, мешканці гуртожитку під час карантину мають продовжувати сплачувати фіксовану вартість, кажуть в адміністрації закладу. Ми прийняли таке рішення, розрахували комунальні платежі, тобто розход електроенергії, води, світла, газу. Це ми не враховували, але те, що стосується утримання гуртожитку, порядку десь 150 гривень за місяць. Гуртожиток будемо опалювати обов'язково, а те, що стосується корпусу, зараз максимально будемо економити. Ті, хто вже з'їхав, а платити за кімнату не хочуть, згодом шукатимуть собі нове житло. Орендувати таке можна, кажуть рієлтори. Щоправда, нині це дещо складніше, ніж перед початком навчального року. Тим, хто звертається зараз, вже хазяїва з підозрінням відносяться. Тому що, а чому вони з'їхали? Тобто, два місяці вони нігде не жили. Или жили, но, наверное, почему-то меняют. Очень много у нас людей, которые в основном это пожилые люди, пенсионеры, которые не в состоянии платить самостоятельно. Вот они предпочитают сдавать одну из комнат студентам. Такие варианты это от 1000 до 2000. Все зависит от того, какой ремонт. Квартиру студенты снимают в основном 1000-1500-2000 плюс коммунальные платежи. Напівпорожні гуртожитки стоятимуть до середини листопада, поки студенти навчатимуться дистанційно. Як буде надалі, залежатиме від епідеміологічної ситуації в регіоні. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Чи були фальсифікації? У Маріуполі зібрали докази про порушення виборчого законодавства представниками однієї з політичних сил. Про це заявила кандидатка у депутати міськради від партії «Слуга народу» Ксенія Сухова. І продемонструвала журналістам аудіозапис, який може бути підтвердженням. За її словами, всі матеріали передадуть до обласного штабу партії та юристам. Сегодня нам, конечно же, важно отстоять свой результат. Мы изначально заявляли открыто и откровенно, не говорили о ком-то плохо. Мы вели честную предвыборную кампанию, в которой говорили, что мы, конечно же, будем сотрудничать с действующим мэром Вадимом Бойченко на тот момент. Именно поэтому сегодня всеми силами нас пытаются дискредитировать и рассказать о том, что мы сфальсифицировали что-то. Ну, как уже сказали ранее мои коллеги, фальсификаторы заявляют о фальсификациях. Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Без опалення залишаються деякі населені пункти Донбасу. Наприклад, у Турецьку батареї подекуди холодні. Слов'янську тепло обіцяють дати вже сьогодні. Ось більшість жителів Луганщини ще мерзнуть. Тому попит на обігрівачі збільшується, кажуть продавці. Скільки за них правлять і чим звичний тепловентилятор може нашкодити здоров'ю,
питала Валерія Семічихіна. У пані Наталі обігрівач є, та ним вона майже не користується. У мене ще тих времен камін, там всього 6 секцій. Ну, тому що було час, коли було дуже холодно. Ну, зараз так свіжу, але це навіть полезно для здоров'я, між прочим. А ось Ольга живе у приватному секторі. Вдома не мерзне, оселю обігрівають каміном. Самий звичайний, не електро. Це була бабушкина стара печка, і ми її переобразували в камін. У мене вже працює все. Натомість на ринку вже з'являється асортимент обігрівачів. Ціни стартують від 200 гривень. Масляні трохи дорожчі – від 700. Допустим, якщо в ванні, як додатковий істочник тепла, він, будь ласка. Якщо квартиру обігрівати велику площадь, то, звісно, обігріватель. І краще масляники, тому що вони воздух не пересушують. Мощність у всіх однакова – 2 кВт. Проте тепло і затишно не завжди безпечно, бо такі електроприлади, як і гарячі батареї, сушать повітря. Коли попадає вірус к нам на слизистую, а вона пересушена, потрескана, і там є після цього определенні вхідні ворота для інфекції, вірус дуже швидко проникає в ці слизистые, розмножається, і, відповідно, ми швидше можемо заболіти. І тут допоможе вологе прибирання. В ідеалі протирати підлогу зволоженою ганчіркою варто хоча б раз на день та періодично провітрювати оселю. Важно свіжий воздух, не потрібно закривати всі вікна. І комфортна температура в квартирі – це до 22 градусів. Спати також потрібно в прохладному приміщенні від 18 до 22 градусів, щоб організм міг відновитися. Очистити повітря у приміщенні допоможуть кімнатні рослини, а слизову убереже від пересушення регулярне пиття рідини. Валерія Семічихіна, Володимир Базобліков, телеканал «Донбас». На Маріупольському комбінаті «Азовсталь» встановили сучасний тренажер машиніста тепловоза. Пульт управління зробили максимально схожим на реальну машину. Як проходять тренування, Максим Чумак побував у віртуальній подорожі та поспілкувався з інструкторами. Зовні схожий на макет космічного шатлу, а насправді цілий навчальний центр. На комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» встановили спеціальний тренажер для машиністів тепловозу, який призначений для підвищення кваліфікації та формування практичних навичок локомотивних бригад в умовах максимально наближених до реальних. Диспетчер, в роботі готовий. Свої піняття забирайте, 5 вагонів. Кабіна максимально наближена до справжньої у розмірах та начинню. Саме це дозволяє машиністам тепловоза відчувати себе в звичній виробничій обстановці. Тому після навчання майбутній співробітник зможе легко орієнтуватися на підприємстві. Чоловік, який садиться, він реально їде по заводським путям. Ну і отримує навики, як ви бачили, при зміні погодних умов, виникнення всяких нештатних ситуацій. На локомотиві, на діючому, ну, якщо ти потрапиш, ти ж не можеш собі сніг заказати там. Поки учень у кабіні, інструктор може змінити колір світлофору, пору дня або року та навіть покласти на дорозі перепону, аби перевірити реакцію та порядок дій. Тобто, що производить машиніст за управлінням, відображається все на моніторах. Інструктори кажуть, тренажери старого зразка тепер стали радше наочним посібником. До того ж, новинкою користуватимуться не лише молоді співробітники. Конкретно на тепловозі, ну, составити ці нестандартні ситуації, як би, ну, не було можливості. Ученику треба пройти теоретичне навчання для того, щоб сісти на тренажер. Зараз на даному тренажері у нас проходять, тестуються машиністи тепловозів. З 26 числа пройшло десь 35 чоловік. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». На сьогодні це остання інформація. Будьте здорові, побачимось.